Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 22 листопада орієнтовно становлять. Особового складу близько 85 тисяч осіб ліквідовано, танків 2895, бойових броньованих машин 5827, артилерійських систем 1882 одиниці, РСЗВ 395, засобів ППО 209, літаків 278. Гелікоптерів 261, автомобільної техніки та автоцистерн 4393, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1537 одиниць, крилатих ракет 480, спеціальної техніки 161 одиниця. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.